Перший ігровий день для запоріжанок видався невдалим. Вони віддали перемогу рівненській Регіні. Наступного дня склад господарів поповнився на одну спортсменку. Така стратегія дала потужний ривок для підопічних Віри Рум'янцевої. Сьогодні вони як ніколи зрозуміли, наскільки важливо бути одним цілим під час гри. Команда здесь очень важна, потому что если каждый будет играть сам за себя, то так вообще ничего не получится. Скорее всего, прием и, конечно, нападающий удар. І подачу. Подача как бы самое важное, щоб м'яч вести в игру. Натомість команда львів'янка напередодні цього матчу посідала першу сходинку турнірної таблиці. Питання було в тому, чи зможуть вони втримати свою позицію. Багато в чому сьогодні колективу допомогли подачі Ольги Демчук. Особливо у першому сеті. Крім цього, підопічні Василя Ковцуна вдало реалізовували захист. Слабка сьогодні сторона була, це було психологічно для них. Тому що ту установку, яка була дана їм на гру, значить, вони, я кажу, 50 на 50 її виконали. І з одного боку, другий варіант – це, що вони дуже повірили, що вони можуть обіграти, як кажуть. Бо Запоріжжя вчора було одне, один склад сьогодні трошечки інший, який трохи підсилився. Початок протистояння на волейбольному майданчику виявився вдалим для гостей змагань. Львів'янки успішно стартували та перемогли у першому сеті з рахунком 25-16. У другому спочатку також домінували підопічні Василя Ковцуна. Ближче до середини гри запоріжанки зібралися силами та наздогнали суперниць. Тепер вони не втрачали ініціативи до кінця – 25-22. Третій сет пройшов за сценарієм першого. Перемогу здобули львів'янки із рахунком 25-19. Боротьба у четвертому сеті була напруженою. Тут майже не було переваги жодної зі сторін. Однак все ж таки орбіта «Спортінтернат» вийшла вперед – 25-23. В останньому сеті підопічні Віри Рум'янцевої лідирували протягом усього часу та здолали суперниць із рахунком 15-13. Львов – хороша така тягуча команда, яка дуже добре грає в защиті, але ми змогли її переламити ход ігри, і спасибо дівчатам за цю гру. За підсумками матчу, орбіта «Спортінтернат» виборола перемогу з рахунком 3-2. Вона стала дебютною за три тури чемпіонату України серед команд вищої ліги. Впевнена боротьба запоріжанок надихнула їх на нові досягнення. У цьому сезоні вони прагнуть увійти хоча б до вісімки чемпіонату України «Демарт» серед жіночих команд. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал «Зет».